Тому я знімаю свій образ. Сьогодні середа, у мене вихідний, тому такий спокійний початок дня. Дивилася відео цього влогу і зрозуміла, що навіть не поділилася враженнями про альбом Гаррі. Загалом я слухаю його музику десь з 2019 року, десь так. І з того часу слідкую за ним. Зараз, звичайно, вже менше, але було дуже класно якось вгадувати, якою буде ця нова ера після того, як він взяв таку велику перерву. Тож так, цей альбом мені дуже-дуже зайшов. Мені подобається цей жанр, в принципі, можна було очікувати, судячи з прес-туру і вайбу, про який всі ділилися. Дуже шкода, що не зможу потрапити на концерт, але, в принципі, я вже раз була у Варшаві на його концерті, і це був прям нереальний експірієнс. Він ще так тоді одягнув синьо-жовті кольори, був дуже класний образ. І навіть цього разу в Манчестері він відкрив цю еру цього альбому в такому теж в кольорах нашого прапора, тому, звичайно, українці одразу звертають на таке увагу, можливо, навіть за цим немає якогось контексту, але хто знає, бо реально він всюди зараз і дуже чекаю на нові на випуск СНЛ за участі Гаррі. Мої друзі, які послухали альбом, мають неоднозначні враження. В принципі, що зайшло, але так, щоб саме сподобалося лише декілька пісень. У мене навпаки, саме альбом повністю цей жанр, як зовсім інший стиль. Мені дуже подобається, що Гаррі завжди повертається з новим жанром, з новим стилем і не ідентифікує себе з одним напрямом музичним. Тож це класно. Але мені все одно завжди не вистачає якогось, прямо, щоб він ще більше додавав якоїсь динаміки в пісні, щось таке. Тому мої фаворити в цьому альбомі наразі можуть змінитися, звичайно. Це Are You Listening Yet і Dance No More. Dance No More, так. Dance No More — це прям взагалі дуже зараз щодня її слухаю. І хотілося, щоб весь альбом був таким прям динамічний, такі трохи несподівані моменти в піснях. Особливо, мені здається, це електропоп, диско. Не знаю навіть, як це описати жанр, то можна дійсно супер класно експериментувати з кожною піснею. Тому цього трошки не вистачило, але все одно, я думаю, в турі це прямо буде ідеальний альбом, щоб класно провести час. В цьому відео я не буду дуже балакуча, бо я досі не можу повністю в стабільний стан привести своє здоров'я. В принципі, ментальне також, я не знаю, якось прям березень дуже відчувається цей період затемнень, ретроградний Меркурій. Вибачте, але я з тих, хто реально на це звертає увагу, коли в мене поганий ментальний настрій.
І я бачу, теж дивлюся на інших і читаю дописи моїх улюблених астрологів, які кажуть, що реально, ну, зараз особливо це прям норма, що ми прям відчуваємо себе дуже такими втомленими весь час, трошки песимістичними. Ну і плюс, звичайно, новини, які просто щодня, не знаю, вводять якусь таку трошки загублений стан. Я стараюся фільтрувати, на кого я підписана, і знаю, що от я можу відкрити стрічку і не буду відчувати більший занепад, ніж я відчувала до того, як зайшла в соцмережі. Хоча, звичайно, це взагалі не вихід, коли в тебе поганий стан, заходити в телефон. Це не найкраща ідея. Я думаю, цей час найбільше вчить нас, як важливо просто зберігати свій внутрішній стабільний стан, бо ніколи не знаєш, що буде завтра в зовнішньому світі, і тримати якийсь такий дзен для себе, знати, що приносить тобі спокій особисто. Це такий маст, якому я завжди вчуся, напевно. Вчора був класний день. Я була на зйомках шоу, у якому працює мій хлопець. Він працює як сценаристом, скрінрайтер. І я була саме як глядачка цього шоу. Такий дуже, можна сказати, ностальгічний формат. В принципі, в Україні ми вже не дуже дивимося або робимо такі шоу, як мені здається. Тобто це більше для старшої аудиторії, там щось типу вікторини, питання, ти отримуєш там великі призи, якщо все правильно відповідаєш. Ну, якісь такі інтерактивні моменти, звичайно. Але тут це прям досі дуже популярна штука, тому така в мене була культурна інтеграція трошки в італійське телебачення. Ну, я була там імпостером, бо я не розуміла кожне слово, звичайно. Але було дуже цікаво бачити бекстейдж таких шоу, і скільки роботи, скільки людей працюють для того, щоб все так швиденько ці зйомки проходили, як багато роботи, звичайно, проходить за лаштунками. Це завжди дуже цікаво побачити. На жаль, не могла багато знімати, я просто була без телефону декілька годин, тому був такий теж трошки детокс, я була як просто в іншому світі, коли зайшла в цей павільйон.
Коли я жила в Римі, це десь було позаминулого літа, я почала такий як проєкт, відеопроєкт в соцмережах, і через цей проєкт розповідала про цікавих людей, які живуть в Римі, з різних країн, з різним напрямком діяльності, просто креативні особистості, які проявляють себе через свою творчість, які креативно підходять до роботи. І такі всякі моменти. І один раз я була зі своєю подругою в музеї сучасного мистецтва. Дуже, до речі, класний, залишу тут назву. І там серед них був журнал, попередній, здається, випуск цього видавництва, цього журналу «Слів». Називається «Слів». І це... І я продивилася, я написала їм, я пам'ятаю, чи приймають вони заявки, бо я побачила, що він не лише італійською мовою, це прикольно, знайшла соцмережі, мені дуже сподобався візуал, контент журналу і їхніх соцмереж. Тож так я познайомилася з Мартіною. Мартіна, вона заснувала цей журнал разом зі своїм братом, вони все роблять лише вдвох. В неї дуже крута історія, і вона взяла участь у моєму цьому відеопроєкті. Лінк на інтерв'ю Мартіни я залишу в описі до цього відео. Тож, так, і пройшов якийсь час, і, напевно, це вже я була вдома в Києві минулої осені. І вони нарешті почали open call на наступний випуск. Він не виходить так часто, бо це незалежне видання, вони все роблять, як я сказала, самі, тому це потребує часу, енергії і всього. Я розповіла про своє число народження і що для мене це означає в плані арканів, як я це поєдную з Таро, з арканами Таро, що це для мене особисто означає, як це проявляється, і взагалі моє бачення нумерології, як вона впливає на наше щоденне життя. Англійською, я написала англійською, і навіть є трошечки слів українською, і вони залишили так, як воно і є, і це дуже прикольно, вони прям, дуже заохочуються, насправді, використовувати свою мову. Навіть тут позаду різними мовами написано 5, бо це 5-й випуск. Тож це не просто так, насправді. І це моя друга публікація в іноземному виданні. Це дуже-дуже класно. Це більше як, звичайно, для досвіду, але просто це дуже крутий журнал, який я би початково із радістю би прочитала, і бути залученою тут, і щоб моє ім'я так було написано. Це прям дуже класний кредит. І такий хайлайт, напевно, за останні місяці. Але якщо в мене буде якось натхнення, я обов'язково з радістю розкрила взагалі, як я бачу нумерологію більше. Можливо, в наступних відео, можливо, навіть окреме відео про це б записала, але я не знаю, як було б краще це розкрити. Я також залишу лінк на можливість замовити цей журнал, вони також надсилають за кордон.